Яскраві, насичені і фактурні, наче звуки джазу. І так само, як джаз, не призначені для пересічної публіки. Картин полтавця Анатолія Лавренка хочеться торкатися не тільки поглядом, а й рукою. Їх вирізняє особлива авторська техніка. Свої сюжети художник вишуковує одразу на полотні, у шарах фарби, приглядаючись не тільки до кольорів, а й до об'ємів. У мене фактурна, пастозна техніка. Я оцей, якби такий, може, називають авторським, але я розвиваю от такий, ну, я якби не як занурився в цю техніку і хочу її розвивати. У мене навіть є вже якби свої послідовники. Не бракує і шанувальників. Живопис Анатолія Лавренка прикрашає збірні приватних колекціонерів і музеїв в Україні та за кордоном. Цієї осені художник став володарем гран-прі міжнародного мистецького салону «Золота Зуза» 2010. За традицією, переможець робить у Рівному персональну виставку. Анатолій Лавренко не поскупився, привіз 8 десятків полотен і старіших, яким кілька десятків років, і зовсім свіжих. Одну з робіт завершено менше тижня тому, ще навіть фарба не висохла. 40 робіт і роботи доволі великі. Є такі, що 2 на метр, там, 1,5 на 2. І їх дійсно, вони і великомасштабні, і їх багато. Розміщена ця виставка в 2 експозиціях. В виставковій залі мистецької галереї ЗУЗа, ми якраз являємося організаторами цього проєкту, і виставковій залі спілки художників України. Там більш просторий зал, і туди вмістилась більша частина самої виставки. Анатолій Лавренко із хвилюванням очікує на відгуки рівненської публіки і сподівається, що його мистецтво знайде тут своїх шанувальників. Виставка «Живописний джаз» триватиме у Рівному впродовж 3 найближчих тижнів. Світлана Сирота, Володимир Захаров. Новини Рівного.